Фактично, це буде обговорення оцих от всіх перспектив і затвердження оцього перспективного плану, який має реалізовуватись на теренах області. Це якраз от затвердження плану не на один рік, а на найближчих 3 роки. І були вибрані якраз такі об'єкти, які, я б сказала так, потребують значного фінансового вливання, і ті об'єкти, які будівництво яких буде затверджено, завершено впродовж 3 років, до 2021 року.